У католиків сьогодні святвечір. Напередодні Різдва частина українців збирається на родинну вечерю. Чим відрізняються святкові страви у різних країнах? Що таке свинки у покривалі, кіфлики і як правильно подавати різдвяні крекери? Наші кореспонденти у Києві, на Закарпатті та у Лондоні про все нам розкажуть. Зі смаком горіхів та ароматом печеної індички. За святковим обідом чи святою вечерею. У храмі чи сімейному колі. Таке різне, але одне для всіх – Різдво Христове. До католицького готувались наші журналісти. Всі водночас, але в різних куточках України і світу. У Лондоні, Києві та на Закарпатті. Вітання із Лондона! Останні кілька років я відзначаю два різдва – британське – 25 грудня та українське – 7 січня. Ось як розпочинаються мої приготування до британського. У цих двох коробках – продукти для святкового обіду. Давайте покажу, що всередині. На нашому столі буде 9 традиційних англійських страв. По центру – обов'язково індичка. Також овочі, картопля, пастернак, морква, капуста, горошок. А ще цього року зі свекрухою приготуємо… Наші свинки в покривалі, а це начинка. Давайте починати. Pigs in Blankets – одна з найулюбленіших англійцями страв. Елементарна у виконанні, її подають на таці з індичкою. Це свина сосиска, але може бути й теляча. Беремо одну смужку бекона і загортаємо в неї сосиску. Переходимо до начинки. Колись цією сумішю заповнювали індичку чи курку. Тепер це повноцінна страва на різдвяному столі. Ми з Пем трохи спростили, бо маємо готову начинку, нам залишається лише зробити невеличкі кульки. Заготовки у духовку, тим часом Пем ностальгує. Різдвяний обід – це була надзвичайна подія. Але, звісно, перед ним треба було піти до церкви. А о 3-й годині ми всі сідали дуже тихесенько перед телевізором у нашій вітальні, щоб дивитися різдвяне звернення королеви. Ці прикраси у нас на столі теж не випадково. О, у мене обидва. Це різдвяні крекери чи хлопавки. Їх відкривають на початку обіду. Тут має бути коротенький жарт, корона і маленький подаруночок. Ці корони зазвичай не знімають до кінця обіду. Ось так готуємося до Різдва ми. А як на Закарпатті? Мар'яно, ви вже все приготували? Привіт, Світлано, ми тільки на заметушилися. Моя підготовка до Різдва цьогоріч особлива, бо проходить на кухні у монастирі. Сьогодні готуватиму разом із сестрами Йозефою та Катериною. А в меню сьогодні – кіфлики – традиційні закарпатські солодощі. Їх готують з пісочного тіста і начиняють горіхами. Я часу не гаяла, вже горіхи подрібнила. Що далі? Просіяне борошно, додаємо помолотий цукор і горіхи. Було наче однорідне. І тепер додаємо наш маргарин. Беремо і перетираємо. Набрати. Прямо так руками? Так, руками. Так перетирається і воно зробиться одна маса пісочна. Доки ми робили кіфлики, сестра Йозефа готувала жербу. Ось у нас жерба вже печена. Тут є 3 коржі, а між ними є варення і посипано є горіхами по цілому. Ну і тепер зверху поліємо шоколадом іще. Це також традиційний різдвяний смаколик, щоправда, словенський, бо сестра звідти родом. Розповідає, вже 16 рік живе в Україні, однак рідних традицій не забуває. У нас пече такий великий хліб, дуже великий, такий на пів стола. За розмовами вже й кіфлики накрутили. Ставимо в духовку кілька хвилин. Смакота. А у Києві наша Ярина Марків готує кутю. Цікаво, як у неї там справи. Привіт, Ярино. Знаю, що готуєш за особливим рецептом. Ділися секретом. Так, Мар'яно. Ну як же без символу українського Різдва? І сьогодні традиційна головна страва святвечора стане ще й ексклюзивною. Разом із кухарем Алісою Купер. Вітання. Добрий вечір. Моя кутя особлива, тому що кожен її елемент я насичаю вкусом. А інгредієнти в нас такі. Мак, горіхи, сухофрукти, заморожені ягоди та дика пшениця – спельта. Но
Ми будемо її варити не в воді. А в узварі у каструлю кладемо чорницю. Курагу можна додати чорнослив. Туди ж кидаємо запах свята, паличку кориці та зірочку бадьяну. Заливаємо водою, додаємо сиропу і варимо півгодини. А тим часом замочуємо сухофрукти. Чорний чай дає вкус. В чому ще можна замачувати? Можна замочити їх в ромі. Але тоді страва називатиметься «Кутя для дорослих». До речі, узвар уже наваристий. Наш узвар ми засипаємо нашу спільту. А ми зробимо заправку із горіхів, маку, соку апельсина та кленового сиропу. І пшениця підійшла. Усе добряче перемішуємо, посипаємо цедрою. І наша кутя готова. Час вітати всіх із Різдвом. Бажаємо! Сімейного затишку і спокою на душі. Будьте самими щасливими і пусть в домі завжди буде любов. Христос рождається. Славімо Його! Merry Christmas and a Happy New Year! Ірина Марків, Володимир Дєдов, Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Мар'яна Мартин та Юрій Ковальов. Подробиці – телеканал «Інтер».